Далі переходимо до випробувань, які негода підготувала для киян. Нагадаю, всі вони опинилися у крижаному полоні через мокрий дощ та низьку температуру, які перетворили вулиці столиці на безкоштовну ковзанку. Далі сюжет Олени Фанасієнко. Шістьох жінок у помаранчевих жилетах видно здалеку. Вони – працівниці комунальної сфери. Віддирають кригу від асфальту. У кожної в руках по важкому ломику. Відерце одне на усіх. У ньому сіль ледь прикриває дном. Багато солі, до речі, вам дають? Жінки кажуть, руки терпнуть, а роботи менше не стає. За день встигають розчистити 1000 метрів тротуару. Де вони були, і справді немає криги. На метр далі – суцільна ковзанка. Перехожі з острахом переповзають небезпечні місця. Цією дорогою повз нелегальний базарчик люди йдуть із зупинки громадського транспорту до метро. Торгівцям вигідно, покупці не минають їх. Давайте допоможу. Спасибо. Що, ледь не впали? Ні, ледь взагалі не впала. Ну ви тут уже якось наловчились, я бачу. Із сусідньої офісної будівлі вийшла й ось ця пані. Вона працює тут прибиральницею. Тетяна розповідає, кожного разу із коліжанками молиться, щоб не було дощу і з морозом, бо тоді уся робота йде шкереберть. Пробити можна лише невеликі доріжки. Та жінка не засмучується, вона знає, як ходити замерзлими вулицями. Потихеньку треба йти, як інопланетяни, йти і ноги за собою тягнуть. А як? Ну покажіть, як. А щас! Через ожеледицю жінки забули про моду. Підбори залишили вдома. Вулицями ковзають на плаській підошві. Хіба може наша жінка українська гарно вдягатися? Треба обов'язково якісь бутси з шипами. Я дивлюсь на людей, які вже дуже похилого віку. Їх просто, знаєте, серце дивиться, йдуть, як, пробачте, як корови на паркеті. Бідні всі ходять, всі бояться. Автомобілісти годинами борються із замерзлими автівками. Цей чоловік пасажирів не возить вже кілька день. Двері позамерзали. Відігріти вдалося лише з боку водія. Сьогодні порається активніше, ніж зазвичай. Має їхати до Тещі. Ви подивіться, так би, от так приблизно зніміть. Тобто, зрозуміло, що вона не може відкриватися. Через слизоту люди старшого віку намагаються зайвий раз не виходити на двір. Коли ж доводиться, йдуть повільно і парами. Підтримуючи одне одного, молодь все більше катається. Це найкращий спосіб встояти на ногах. Якщо вас у дитинстві вчили не човгати ногами, забудьте про це. Краще широко розставляйте ноги і витягніть руки з кишені. Тоді ви триматимете рівновагу. Від початку ожеледиці рівновагу не вдалося втримати понад сотні киян. Це з офіційної статистики міської влади. Насправді ж триває, помічає, карети швидкої допомоги ледь встигають підвозити людей до травмпунктів. Це травмпункт Оболонського району. У коридорі півтора десятка пацієнтів. У одних підпухлі руки, у інших поламані ноги. Питання про кількість травмованих у лікарів викликає обурення. Це великий секрет. Якщо ви будете знімати, ми не будемо проводити прийом. Тиваю вдалося з'ясувати, тут проблема в рентгені. Він перегрівся, бо за день у цій лікарні зробили знімки більше, ніж сотні пацієнтів. Про це персонал намагається не розказувати, щоб не розгнівити керівників. Не встигає виключатися апарат? Так, вже за 100 чоловік. Ми його вже виключили, він вже гарячий. Це за зміну чи з утра? Зараз, от. Ви будете знімати, ви будете 103, наприклад. Щоб не травмуватись на слизькій дорозі, треба запасатись спеціальними пристроями, так як це зробив Єгор. Він любить ходити горами, тож придбав кішки. Єгор взувся так спеціально. Він побачив, які слизькі тротуари, як люди травмуються, тож вирішив запропонувати перехожим свою допомогу. Жінки радо тримаються за руки. Мабуть, тяжело ходити по такому льду, да? Да. Со вчорашнього вечора біда. Олена Фанасієнко, Олександр Ніколенко, Тивай.